Перші підсумки понеділка від Вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. І з чим українці відзначають 30-річчя Збройних сил? І як на нині оцінює світ загрозу широкомасштабної агресії росіян? Золоті унітази, чому їх зводять і який вигляд мають громадські вбиральні за 3 і навіть за 20 мільйонів гривень? Дикий вепер на вулиці, як жителі Запорізької околиці намагаються захиститися від дикого кабана, а їх ігнорують? Гра м'язами, нагнітання чи справжня загроза широкомасштабної війни? Світ по новому колу обговорює скупчення російських військ біля українських кордонів. За вихідні одразу кілька світових ЗМІ виступили з великими дослідженнями щодо цього. Усі оцінки та заяви зібрала Аліна Суіндукова. Можливий наступ Росії на Україну не припиняють обговорювати міжнародні видання. Так, американське «Вашингтон-Пост» опублікував дані розвідки. Для вторгнення в Україну росіяни задіють 175 тисяч військових. Посилаючись на джерела в НАТО, ймовірний план наступу оприлюднив і німецький таблоїд «Білд». Мовляв, Росія має намір захопити 2/3 території України, включно з Києвом. Атака нібито може статися наприкінці січня, початку лютого, якщо Україна та НАТО не погодяться на вимоги Путіна. За інформацією міністра оборони України Олексія Резнікова, нині на українських кордонах зосереджено вже 94 тисячі військових. Штати змогли переконати Європу у серйозності агресивних намірів Росії. Про це пише британська Financial Times і додає, це стимулювало Європу подумати про необхідність серйозних санкцій для стримування Кремля. Державний секретар США Ентоні Блінкен в інтерв'ю шведському телебаченню закликав Росію відвести свої війська від кордону з Україною. Якщо країнам дозволять змінювати кордони демократичних сусідів за допомогою сили, і з цим нічого не буде зроблено, інші країни зроблять те саме. Це стосується не тільки України. В унісон з Кремлем працює і Лукашенко. Вихідними Білорусь вручила військовому аташе України ноту протесту. Мовляв, під час військових навчань український гелікоптер перетнув її кордон. Такі закиди категорично спростувала українська Держприкордонслужба. Втім, білоруську риторику про загрози з боку України це не змінило. Я буду делать все для того, чтобы Украина стала нашей. Она наша Украина, там народ наш. Російський державний перший канал називає обговорення російської загрози країнами-членами НАТО істерією. Мовляв, агресії проти України не було і не планується. Але розширення НАТО на схід Росія не стерпить. Будемо настоювати на виробці конкретних договоренностей, ісключаючих любые дальнейшие продвіження НАТО на восток і розміщення угрожаючих нам систем оружия в непосредственной близости от территории Российской Федерации. Скупчення російських армійців поблизу українського кордону вже завтра з Володимиром Путіним обговорить президент США Джо Байден. У Білому домі анонсували зустріч президентів по відеозв'язку. Після того, як держсекретар Ентоні Блінкен заявив, у нього є докази планів Росії щодо масштабної атаки на Україну. Серед порядку денного російської сторони – напруженість навколо України, просування НАТО в бік Росії та гарантії її безпеки. В обмін на це, я думаю, Путін буде обіцяти зняття напруженості в отношении Запада. Тобто відказ від будь-яких там наездов, накатов на Запад в дальнейшем. Имеется в виду, что отвод войска от Украины и, наверное, да, это какая-то помощь американцам в их противостоянии с Китаем, ну или хотя бы нейтралитет, потому что сейчас Россия, конечно, полностью на стороне Китая. Я думаю, американцы не поведутся на блеф и будут дожимать свою линию до конца. То есть они будут требовать, чтобы Путин отводил войска, и взамен на это они не будут вводить против него санкции. Аліна Суіндукова, програма «Вікна», СТБ. Сьогодні країна відзначає День Збройних Сил. Буквально за півгодини із Софійської площі столиці розпочнеться телеміст із 4 містами. У кожному з них покажуть новітні зразки озброєння та військової техніки, церемонії вручення бойових прапорів та почесних найменувань військовим частинам та нагородження державними відзнаками. Там працює наша кореспондентка Ема Антонюк, вона наживо зі студією. Емо, вітаю, то як там? Усе готове до святкування? Таню, вітаю. Виступ президента, святковий концерт розпочнуться менш ніж за годину, а поки що комунальники посипають Михайлівську площу соляною сумішю, щоб вона не перетворилася на ковзанку, тому що на вулиці морозно і падає дощ. Поки що на Михайлівській площі не дуже людно, сюди потихеньку підходять військовики та їхні родичі.
їм сказати дякую за те, що вони захищають нас. Дякую їм і дякуємо нашому таткові, завдяки якому ми можемо тут бути. Попри дощову погоду, настрій у бійців святковий. За цьогорічними опитуваннями серед усіх державних інституцій Збройні сили мають найвищий рівень довіри українців – майже 70%. Військові кажуть, що почуваються справжньою елітою країни. Власне, їм слово. Гордость берет за то, что я все-таки стал частью этого. Действительно, вот так вот стою, на параде стоял, гордость аж берет за страну, за то, что я часть всего этого движения. У меня был племінник маленький, якого я не хотел, чтобы он был невільною людиною, був рабом, как говорят. Потім в мене появилася дитина, яку я теж не хочу. Я хочу, щоб він зростав в вільній країні, щоб він мав право вибору, щоб йому не диктували ніякої диктатури, щоб він виріс і жив вільною родиною. Ми нікому не дамо нашу землю відібрати, обідати наших людей, наших рідних, наших близьких. Вже незабаром президент Володимир Зеленський вручатиме військовикам броньовані машини для виконання бойових завдань, а також нагороди для наших героїв. Більше про святкування 30-річчя Збройних сил України в різних містах нашої держави ми розкажемо у вікнах вже о 22:00. Таню! Дякую, Мантонюк, з урочистостей до Дня Збройних сил України. А у сьогоднішній день Володимир Зеленський поїхав на передову. Він поспілкувався з вояками, 5 відзначив державними нагородами, а усім іншим на честь свята вручили цінні подарунки. Зеленський подякував українським захисникам за те, що боронять суверенітет і межі нашої батьківщини. Я хотів би вам побажати кожному з вас, кожній з вас, побажати здоров'я і зберегти життя, тому що дуже потрібно, щоб було кому потім вашим онукам, онучкам розповідати прекрасні історії, героїчні вчинки ваші, коли ви захищали нашу державу. З такими людьми, як ви, я впевнений, ми всіх обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава! Крім того, під час робочої поїздки на Донеччину президент ознайомився з оперативною ситуацією в зоні ООС та оглянув командний пункт однієї з військових бригад. Їм знову не платять і вони знову протестують. 40 медиків обласної лікарні Одеси вийшли на мітинг, перекрили центральний проспект. Вони вимагали видати їм зарплатню. Скаржаться, що за листопад отримали лише аванс, а зарплату та ковідні надбавки за небезпечну роботу їм поки що так і не віддали. У листопаді вікна вже розповідали, що працівникам Одеської обласної лікарні не платили декілька місяців. Після розголосу гроші медики все ж отримали, але тільки за 2 осінні місяці. Нам теж потрібно дітей кормити. Нас предупредили, що з точки зрення закону ми не маємо права залишати хворих, що це преступлення. Але мені здається, що таке відношення к нам – це теж є преступлением. Медики попередили, якщо найближчими днями не отримують зарплатні, не вийдуть на роботу. В Україні від завтра скасовують червоний рівень карантину у 8 областях. Це Донецька, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Луганська, Львівська, Одеська, Рівненська, Херсонська області та місто Київ. Однак відтепер у жовтій зоні, як і в червоній, не щеплені, не можуть відвідувати масові заходи, спортзали, басейни, кінотеатри та інші культурні заклади. Також їм не можна ходити у кафе і ресторани. За даними МОЗ, 38% українців щепилися обома дозами і 44% принаймні однією. Також у міністерстві застерегли. Нині на вакцинованих чатують аферисти. Від імені МОЗ надсилають СМС про обіцяну 1000 гривень за повний курс щеплень і просять надати номер картки та інші персональні дані. Запевняю, що від імені міністерства жодних повідомлень не формувалось та не надсилалось громадянам. Програма цільового фінансування вразливих категорій бізнесу під час карантину «Є-підтримка» розпочнеться 19 грудня. Гроші нараховуватимуть онлайн через мобільний додаток «Дія». Як саме, ще повідомлять додатково.
Міністр охорони здоров'я запевнив, в Україні нововиявленого штаму «Омікрон» поки нема. Тим часом його вже зафіксували в Росії. Італійська влада відсьогодні посилює обмеження для невакцинованих. Їх не пускатимуть навіть в автобус чи метро. Обов'язковою наявність ковід-сертифіката для відвідування громадських місць зробили і для половини Іспанії. Тому тисячі барселонців вийшли на протест. Бунтували і бельгійці. Там знову розганяли водометами. У Бельгії знову виступали проти чергових карантинних обмежень і примусової вакцинації медиків. Кілька сотень людей пройшли вулицями Брюсселя, коли поліція перекрила рух, і з натовпу почали кидати димові шашки. Правоохоронці відповіли водометами. Люди невдоволені новими правилами, які уряд оголосив напередодні. Дитсадки менше працюють, діти від 6 років мають носити маски, а бари та ресторани повинні зачинятися раніше. Медичні працівники протягом 3 місяців мають обов'язково щепитися від коронавірусу, інакше їх відсторонять від роботи. Нас наче за шию тримають. Я проти примусової вакцинації, бо вважаю, що препарати недосконалі. Але через це я втрачу роботу. До того число інфекцій знову зростає. На демонстрацію вийшли тисячі людей у Барселоні. У суботу уряд після рішення суду саме запровадив у Каталонії ковід-сертифікати. Учасники цього велелюдного протесту не вакциновані. Але загалом в Іспанії щепились уже понад 90% людей. Від сьогодні в цьому районі треба носити маски. Поліція просить містян і туристів надіти засоби захисту, оскільки за новими правилами тепер прикривати ніс і рот треба і на вулиці, лише в людних місцях, а таких у Римі чимало. Ми адаптуємося. Якщо люди під загрозою, навіть на вулиці, то чому б ні? Потрібно бути обережними. До того ж, від сьогодні в Італії діють суворіші карантинні правила. Невакциновані не можуть відвідувати громадських закладів, на відміну від тих, хто щепився або перехворів на ковід. Це зазначено в зеленому сертифікаті, який тепер потрібен іще й у громадському транспорті, а не тільки для далеких мандрівок. У Франції також нагадують громадянам про вакцинацію, особливо літнім, адже їхній зелений сертифікат діятиме лише за наявності 3-ї дози. До того ж, у країні виявили перший випадок штаму Омікрон у подружжя, яке повернулось із Нігерії. Я почула про нову мутацію і вирішила щепитися 3-ю дозою. Наскільки я розумію, цього поки що достатньо. Так, це трохи дратує, але іншого рішення наразі немає. У ВООЗ кажуть, що можуть знадобитися тижні, щоб зрозуміти, чи небезпечний Омікрон. Наразі медики не зафіксували жодної смерті від нього. Фахівці УПАР раніше зазначали, що інфіковані мають загалом м'які симптоми. Юлія Дроз, програма «Вікна», СТБ. Смертельна аварія на Житомирщині. Розбилася сім'я. Тато і двоє дітей загинули на місці. Вижила лише мати. За її життя нині борються медики. Це сталося на трасі Київ-Чоп, де Оланос, у якому їхала родина, вискочив на зустрічну смугу і в лобову зіткнувся з вантажівкою. Удар був такої сили, що шматки понівеченого легковика розлетілися на сотні метрів довкола. За кермом була мати. Її єдину знайшли живою. Даний час важкий стан, стабільно важкий. Планом порядку має бути проведена операція, але поки що стан не дозволяє. Це політравма, уражено кілька частин тіла. У поліції зазначили, такі страшні наслідки аварії зумовило те, що ніхто з пасажирів не був пристібнутий пасками безпеки. Діти 11 та 5 років їхали без дитячих крісел, а машина була на літній гумі. Дороге таксі. Столичні водії кажуть, за останній рік відчутно зросла вартість усього, тому тримати нинішні тарифи їм уже не вдасться. То наскільки може здорожчати київське таксі, як це пов'язано з безпекою пасажирів? Далі. Головний залізничний вокзал Києва – рибне місце для таксистів. Попит тут високий, люди із валізами та часто з інших міст. Утім, столичні ціни на таксі хвалять. Скажіть, як вам ціни на таксі в Києві? Приємливі поки. Демократичні. 10 кілометрів, так? 10-1 кілометр. За 10 кілометрів 69 гривень. Це дешево, я дуже сказав. В Дніпрі буде гривень 120. Я не знаю, може тут знижка просто якась у мене? Знаєте, умірені. При цінах на продукти це, кажеться, дуже навіть дешево. Втім, нинішні тарифи на таксі можуть протриматися недовго. Слідом за повідомленнями про значне здорожчання громадського транспорту в Києві вже з наступного року, про підняття цін заявили і таксисти.
На сегодняшний день стоимость одного километра составляет 6 гривен. Это ничтожно низкая цена. Сейчас хотя бы надо поднять до 10. У профспілці таксистів Києва, яка зараз нараховує за 400 учасників, кажуть, за останній рік вартість автогазу та бензину зросла в середньому на 7 гривень. І додають, ціни, які встановлюють найбільші служби-агрегатори, як то Uber, Bolt та Уклон, занизькі. І через це страждають і водії, бо мало заробляють, і пасажири. Бо за таких умов працювати йдуть не найкращі кермувальники. Про рівень сервісу та комфорту в столичному таксі яскраво свідчать ось ці випадки. У Києві п'яний таксист без прав на кермування скоїв ДТП. Таксист напав із кулаками на свою пасажирку. У Києві автомобіль таксі на швидкості летів у зупинку громадського транспорту та зніс 4 пішоходів. До того ж, за все, що трапиться в дорозі, онлайн-сервіси, які зв'язують водія з пасажиром, не відповідальні. Втім, голова профспілки таксистів певен, починати підвищувати безпеку треба із підняття цін на 40% за кілометр. Це для того, щоб повернути назад адекватного водителя. Це для того, щоб водитель не працював по 16+ часов в сутки. Так от, якщо водитель буде працювати менше, да, буде отримувати стільки ж, то це і дасть якраз таки більше безпечності вам, як пасажирам. Натомість у асоціації перевізників, які співпрацюють з тими самими онлайн-сервісами таксі, категоричні – ціни на постійній основі не виростуть. Якісь водії пішли з таксі не тому, що хтось їм зробив низькі тарифи, а тому, що прийшли інші водії, які були готові працювати за меншу зарплатню. Якщо пасажир готовий їхати на цій машині з цим водієм за оці гроші, то він формує ринок. Суттєвого подорожчання не відбулось і не відбудеться. Можливі стрибки, пов'язані зі зміною погоди, якимось там обмеженням, наприклад, повним закриттям громадського транспорту. Але якщо цього не відбудеться, то і різких змін не відбудеться. У профспілці ж таксистів кажуть, якщо найбільші гравці на ринку їх не почують, перейдуть до радикальних дій. Це будуть забастовки, це будуть онлайн-забастовки, да, коли водителі не будуть виходити на лінію. Аліна Суйндукова, Андрій Біньковський, програма «Вікна», СТБ. Знову шарпанина у школі. В Одесі вчитель схопив шестикласника за горло, а потім за ноги потяг до директора. Як це було, зафільмували самі учні та поширили відео. На кадрах видно, як педагог обома руками хапає хлопця і намагається силоміць вивести з класу. Школяр пручається та падає на землю, але вчитель тягне за ноги коридором. Зі слів школярів, під час заняття їхній однокласник тричі просився вийти в туалет, але вчитель його не відпускав. Хлопець почав бешкетувати, і тоді педагог потягнув його до директора. У школі розповіли, вчитель історії звільнився того ж дня, а директорка із нервовим зривом злягла у лікарню, каже секретарка. Перший же день, коли случилося, написав заявлення і ушов. Тем же днем. Он ушел отсюда с обидой, и как бы я не могу вам комментировать что-либо. Я не, ну, не тот должностное лицо, которое... А Леонидовна, вы сами прекрасно понимаете, когда человека довели, она просто слегла. Вы и сегодня вызвали врачей, и она и открыли сегодняшний первый день больничного. Постраждали учені, далі навчаються у школі. Заява до поліції від батьків не надходила. Туалет за 3 мільйони гривень. Його збудували у курортному місті Южне під Одесою. Споруду із дзеркальним фасадом поставили просто на краю поля. І її світлини одразу стали вірусними у соцмережах. Та наші журналісти з'ясували, це не найдорожчий туалет в Україні. У Харкові є одразу 2 вбиральні мільйонерки. Одну за 5 мільйонів із держбюджету звели в парку Горького. Іншу взагалі за 20 у зоопарку. Ця невеличка споруда із 2 дверима та дзеркальним фасадом – громадський туалет. Його просто в полі будують у місті Южне, що за 50 кілометрів від Одеси. Місцеві жителі на вбиральню у такій інтерпретації спочатку реагують із гумором. Оригінально. Да, я не знаю, що сказати. Оригінально. Взагалі, то він потрібен, тому що тут багато народу гуляє, то саме, куди бігати, ці кустики. Тут кустів немає. Та коли чують, що на будівництво витратили майже 3 мільйони бюджетних гривень, обурюються. Для туалету це дорого, звісно, 3 мільйони. Дорого. Ого, це дуже багато.
Замовила невеличку вбиральню міська рада. Вхід буде платним. Скільки він коштуватиме, поки не кажуть. Посадовці впевнені, туалет користуватиметься попитом, бо поряд облаштовують спортивний майданчик і зону відпочинку. Міський голова Южного каже, 3 мільйони – це небагато, тим паче більшу частину суми витратили на підведення комунікацій. Він повністю внутрі, повністю начинка. Мужський, жінський, там із коридорчики є для інвалідів. Там цілий комплекс. Ми його купили готовий. Да. Ну, саме складне це було підвести всі ці комунікації для цього туалету. Ну, він універсальний тим, що він і зимою, і літом, особливо зимою, він не буде замерзати, там отоплення є. Ми навіть не зрозуміли на тому тижні, чому країна так здивувалася 3 мільйонами гривень на туалет. У Харкові таким сумам не дивуються. Ще 3 роки тому у місті відреставрували вбиральню у парку Горького за ціною елітної квартири у середмісті або кількох звичайних осель. Бюджетові ось цей громадський туалет став у 5,5 мільйонів гривень. Поліція навіть відкрила тоді карне провадження. Акваріуми з рибками, пташиний спів із колонок, підлога з керамограніту. Харків'яни досі приводять сюди до вбиральні гостей міста на екскурсію. Але цьогоріч тут побили власний же рекорд на туалети. У відремонтованому зоопарку з бюджету виділили майже 20 мільйонів гривень. Але крім туалету, там ще реконструювали та будували котельню, газопровід, водопровід. А в контактному зоопарку ще додалося малі архітектурні форми і дитячий ігровий комплекс та благоустрій території біля туалету, і озеленення, і так далі. Ось ці всі послуги та роботи коштували так 39 мільйонів за 2 туалети. Закінчити будівництво у Харківському зоопарку планують до кінця наступного року. Анастасія Кожушко, Марія Малевська, Євген Репенько та Олександр Бринза. Програма «Вікна» СТБ. Уявіть, ідете до крамниці, а вас перестріває дикий кабан. Це не фантазії чи галюцинації. У приватному секторі на околиці Запоріжжя люди регулярно зустрічають 100-кілограмового вепра. Містяни вже обірвали телефони різних інстанцій та прибрати небезпечну тварину з житлового району не береться жодна служба. Що ж робити, дізнавався Андрій Почтєв. Ці кадри зафільмували жителі приватного сектора на околиці міста. Посеред білого дня вулицею гуляє дебелий дикий кабан. Жесть. От здесь ходить, тут він ходить по цій вулиці, от свободно він ходить по ній. Із тим кремезним кабаном, який швендіє тутешніми вулицями, коли йому заманеться, пан Олександр уперше віч-навіч зіткнувся із місяць тому. Каже, від несподіванки аж закляк. О, окам'янів там зове туди і все. Страшно, звісно. Звісно, страшно. Ну як? Ну, видіть за це саме. Появою справжнісінького вепра, що ймовірно забрів сюди із мисливських угідь неподалік, люди неабияк наполохані. Ходимо отак от і оглядуємося. Пані Олена гуляє зі своїми шарпеями тутешнім урочищем, де оселився дикий кабан, чи не щодня. Тож зголосилася показати місце біля старого цвинтаря, де вгледіла численні сліди пошуку твариною харчу. Сама із вепром жінка ще не стикалася та, каже, завчасно з'ясувала, як поводитись. Читала, що треба громко кричати, щоб його відпугнути. Да, це не буде лишнім. Це відлякає його? Ну, відлякає, да? Ну, як, ну, не прям там історично. Це біолог Артем Коваль за аматорським записом визначає приблизний вік тварини. Це, скоріше всього, сикач, тобто досить крупний кабан, ну, йому не менш 3 років. Тим часом перелякані люди вже не перший день обривають телефони усіх можливих служб і вимагають відловити та кудись вивезти небезпечного сусіда. Обращались в райадміністрацію. Позвонили туда, это жена звонила. Ей сказали, мы этим делом не занимаемся. Обращайтесь в полицию. Обратились в полицию, позвонили за этот сам. Они вообще не выехали. Надо ж принимать какие-то меры, но люди идут, он же выскакивает. Та у Держпродспоживслужбі і в місцевому лісгоспі кажуть, доки кабан не нашкодив людям, ловити його не будуть. І нагадують, що полювання на диких тварин без відповідного дозволу заборонене. Штраф за таке – від 1000 гривень. Якщо ж вепр проявлятиме агресію, радять телефонувати правоохоронцям. У разі загрози життю людей копи зможуть застосувати проти кабана вогнепальну зброю. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, програма «Вікна» СТБ.
Прокинувся і наробив лиха. На індонезійському острові Ява внаслідок виверження вулкана загинули 20 людей. Місцеві в паніці тікали від попелу, який обрушився на них із неба. Нині влада просить не повертатися в домівки, але багато селян ослухалися, щоб оцінити збитки і побачити, чи виціліла худоба. А от в Іспанії і не думає заспокоюватися вулкан Кумбра-В'єха. Про вулканічну катастрофу далі. Це не чорно-білі кадри, це наслідки виверження вулкану Семера на індонезійському острові Ява. Він викинув хмару попелу та диму висотою понад 12 кілометрів. Місцевих це застало зненацька. Кажуть, спершу небо потемніло, а потім тонни вулканічного попелу обрушилися на селище. Тож під його щільним шаром опинилися десятки будинків. Пейзаж вражає. Сірі дерева, дороги, вулиці. Вже відомо про понад 20 загиблих, але кількість жертв може виявитись більшою. Очевидці розповіли, що кількох людей знесли потоки бруду, які утворилися, коли попіл змішався з опадами. Зруйнований один із мостів. Це ускладнювало роботу рятувальників. Сьогодні ситуація дещо покращилась, тож пошуки продовжили. З-під завалів витягли тіло підлітка. Понад півсотні постраждалих нині в лікарні. У них опіки. У відділенні невідкладної допомоги ми спостерігаємо за станом жінки, яка жарілася на задуху через вулканічний попіл. Якщо буде потреба, ми її шпиталізуємо. Із небезпечних районів евакуювали кілька сотень людей. Їх розмістили у тимчасові притулки в місцевих школах і мечетях. У багатьох постраждалих пошкоджені будинки, знищена домашня худоба. Під лавою опинився транспорт. Усі були налякані і втікали у паніці, бо це виверження виявилося сильнішим, ніж те, що було торік. І справді, востаннє вулкан вивергався майже рік тому, у січні. Тоді минулося без жертв. Індонезія розташована у так званому Тихоокеанському вогняному кільці. Це зона високої сейсмічної активності, тож землетруси тут не дивина. Семеру ж – один зі 130 живих вулканів Індонезії. А це вже іспанський остров Ла-Пальма. Тутешній вулкан вивергається понад 2 місяці і заспокоюватись не планує. Ба більше, утворилися нові розломи, а звідти полилися нові потоки лави. На їхньому шляху є населені пункти, тож довелося знову евакуювати людей. Загалом за час виверження Кумбра-В'єха знищив понад 2500 будівель, а суму збитків від його активності вже оцінили у майже 850 мільйонів євро. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ». Цілий музей просто на сільській автозупинці. Там і старовинні праски, і картини, і килими, і гойдалка для дітей, і навіть місце для закоханих. Усе це житель села Малий Митник на Вінниччині зробив на честь мами. Навіщо таке облаштування, розпитали наші кореспонденти. Це зупинка нашого села. Ми нею гордимося, що в нас така, в нашому селі, що люди нашого села зуміли зробити таку красу. Пан Віктор хизується незвичайною зупинкою музеєм. 10 років тому це була проста лавка без накриття. Нині стіни креативного перестанку прикрашають і старовинні праски, і картини, і навіть ікони з рушниками. Взяв винізку з першої деталі, так я поцепив. Потім на другий день другу взяв, третю, п'яту, і так потрошки люди принесли. Оздоблював зупинку пан Віктор самостійно. Для нього це пам'ятка про матір. Вона мріяла, що цивілізація дістанеться і її села, бо поки автобус приїздить у якесь селище, значить воно живе. До нас ніколи в житті автобуси маршрут не ходив. Коли там вони обідали на полі, мама моя сказала своїм подружкам, ви знаєте, прийде такий час, що коло моєї хати буде, каже, зупинка, і до нас будуть ходити, каже, автобуси. Нині для селянця зупинка не лише місце, куди приїжджає автобус, а й культурний простір. Тут не тільки раритетні речі, а також гойдалка для малечі та навіть куточок для закоханих. Людина прийшла сюди на зупинку, не просто вона прийшла, вона сіла, як в себе, як на кухні сидить. Щоб вона розуміла, що це ламати не можна. Місцеві кажуть, нині на цій зупинці ніби зібрана історія цілих родин. Дуже приємно стояти. Раніше було набагато гірше, а зараз і історія показується нашого краю, і така зупинка для людей. А ось це практично житлова кімната. Тут і стіл, і ковдри, і вишивка. Цю зупинку оздобив хтось із місцевих на Хмельниччині. Тутешні називають її «ожидаловка». А в одній із громад Вінниччини влаштували флешмоб на найкращий перестанок. Люди кажуть, зупинки – то двері у хату і мають бути чистими та охайними.
хотілося зупинка, щоб зустрічала приїжджих в наше село, вітала їх такими яскравими розписами, ну іначе як та пташка крилами обіймала. Та для пана Віктора найкраща саме зупинка у його рідному селі. Каже, тут, очікуючи автобус, можна зануритись у спогади, бо кожна річ має власну історію. Музейна на відкритому небі. Такого музею в світі, не в Україні, а в світі нема. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Її роботу обрали із 2,5 тисяч. Малюнок маленької українки потрапив до 12 переможців із 6 десятків країн. І їх доправлять на космічну ракету «Аріан-5», яка стартуватиме у 2023 році аж на Юпітер. Як 8-річна Ярина з Житомира взяла участь у мистецькому конкурсі Європейського космічного агентства і ким себе бачить у майбутньому, дізнавалася Поліна Спасенко. Коли ти летиш, бачиш, що Земля кругла, бачиш безкінечний космос, можливо, в нього просто нема меж. Ірині 8, і про космос вона може говорити чимало. Тому тут, у музеї космонавтики її рідного Житомира, ми гуляємо без екскурсовода. Це корпус керування, там керують. А оце просто, а це щоб, я так думаю, вилізти. А отут у нас місячний ґрунт. Можна посидіти. Так розумію, що вони імітують невагомість, так? Ці крісла. Ну, думаю, так. До невагомості невдовзі полетить її малюнок. Земля передає Юпітеру корабель, який буде його фоткати. Роботу школярки обрали з-поміж 2,5 тисяч малюнків, що надійшли до Європейської космічної агенції. Конкурс там оголосили до старту нової місії – запуску космічного корабля на Юпітер. Апарат досліджуватиме найбільшу планету Сонячної системи та її супутники. Європа, Ганімед, Калісто. Її роботу намалюють на ракеті «Аріан-5», що доправлятиме на Юпітер космічний корабель. Ну, я думаю, що вона дуже буде схожа на оцю, бо оця занадто велика. Вона допитлива учениця, допитлива. Вона любить історії різноманітні і слухати, і, наскільки я розумію, читати, і придумувати. Вона в цьому світі історії живе. На малювання Ірина ходить 3-й рік, а малює ледь не з пелюшок. До того ж ліпить, шиє і постійно щось вигадує. А це в мене зебра. Зебра-детектив. Це ти сама так придумала? Так. Да. Спочатку я посіла просто зебру, потім ні, треба шляпу. Пошила шляпу, ні, треба з вусами. Пошила вуса, потім пришила очі. Очі не дуже в мене рівно стоять. Дорогою зі школи придумала, як розшифрувати назву СТБ. Нашу абревіатуру по-новому розшифрувала. Каже, сердитий тато, бережися. СТБ. А я чого чесно... сердитий тато? Не знаю. Насправді, тато в Яринки не сердитий. Він викладає літературу у місцевому університеті. Космічний конкурс для дочки знайшов він. Цікавість до космосу у вас сімейна? Ну, неможливо не цікавитись космосом, живучи в Житомирі, де народився Сергій Корольов. Ракету «Аріан-5» із малюнком школярки запустять у 2023-му. До Юпітера космічний корабель прямуватиме 8 років, а потім іще 6 досліджуватиме газового гіганта та його супутники. Ми фактично зріднилися з ним, тобто він для нас як член сім'ї. Ми обов'язково будемо стежити. Я Яринці казав, що за цей час вона встигне вирости, можливо, в неї свої діти з'являться. Якби тобі сказали, Ярино, ти можеш вибрати будь-яку планету, на яку б ти першу полетіла? От я хочу саме на Сатурн полетіти. Якби мене там типу запросили на якусь важливу місію, звичайно, що я би погодилась. Ну, а якби це просто так, я би ні за що не полетіла. Угу. Тобто ти погодилась, якщо якась важлива місія? Так. Ну, там, наприклад, врятувати світ. Поліна Спасенко, Артур Турович, програма «Вікна», СТБ. Українські медики, які щодня рятують життя і здоров'я наших вояків на Сході, отримали гуманітарну допомогу на 1 мільйон гривень. Її до Дня Збройних Сил доправили волонтери міжнародної стратегічної ініціативи «Допомога Схід». Новий рентген-апарат, операційне та інше необхідне медобладнання сьогодні поїхало до військово-медичного клінічного центру Східного регіону Маріупольського госпіталю та 65-го військового мобільного шпиталю. Ми пишаємося тим, що маємо змогу надати необхідну допомогу, яка буде берегти життя українських воїнів та допомагати відновлювати їх здоров'я. Щотижня наприкінці випуску ми згадуємо тих, хто віддав за Україну своє життя. На жаль,
попереднього тижня на фронті не минулося без втрат. Одного нашого солдата вбив снайпер. Країна повинна знати ім'я героя. Перемоги нам. На цьому все. До зустрічі о 22-й годині. Щасти!